отут, де зараз ви стоїте зі мною тут, торгувала людина, яка вирощує свій товар. Приїхала патрульна поліція з муніципальною службою, і вона це все в, я не знаю, в самовільному порядку почали загружати це все в бус. Просто почали загружати в бус. Відповідно, жіночка спочатку, та, яка торгувала, навіть почала їм допомагати. Ну, а потім все закрутилося. Їхали на людей. На людей. Люди під машину падають, а вони їдуть. Вивели бордюру через тротуар. Проїхав перший, мала машина, дорогу робили, а взаді бусом вивезли товар. Вилучили капусту, вилучили морку, картоплю і декілька ящиків перцю. От, вилучили без всяких там документів, нічого не пред'являли. Там протокол там, на вилучення товару. Просто пред'явили свої посвідчення і все. І почали загружати машину. Загнали його сюди. От. Приїхали на поліцейській машині і почали одразу загрузати. Як бандити приїхали, налетіли на людей. І діти прийшли забирати товар, а вони почали битися знову з дітьми. І чоловіка забрали в поліцію. І кажуть, порядок, щоб про який порядок в нашій країні можна говорити, коли поліцаї, як бандити, забрали цю картошку і ту капусту нещасну. Не можна у нас торгувати хто, де і як хоче. Дивіться, ви приїжджаєте до ринку, ви хочете скупитись на авто, ви маєте право і має, і міська влада передбачила місця для паркування. Чому ваше місце для паркування має зайняти 30 мішків продуктів? Лише одна пані з усіх ті, що були автомобілі припарковані, уже тиждень ігнорує якби законні вимоги. На даний момент її було попереджено, що у вівторок відбудеться вилучення товару у відповідності до статті 160 Кодексу України про адмінправопорушення. Все було переважено, складені відповідні адмінматеріали, але все зроблено по закону. Але відбулася така ситуація, що в певний пік конфлікту добув до того, і пані вдарила по обличчю працівника патрульної поліції і працівника муніципальної поліції, що викликало такий резонанс, розпочалися відповідні дії і саме стало протистояння. Силами департаменту муніципальної поліції, патрульної поліції правопорушення було зупинено, товар вилучено.